Моє вітання в ефірі. Програма «Тема дня». Центральна виборча комісія сформувала склад 199 окружних комісій для проведення другого туру президентських виборів, повідомив прес-секретар ЦВК Костянтин Хівренко. За його словами, на Тернопільщині сформували склад 5 окружних комісій. Де розміщені їхні центри, ми зараз побачимо на екранах. Наскільки готові виборчі дільниці, а також як уникнути проблем, які виникали під час першого туру виборів, говоримо сьогодні. Гості студії – експерт обласного осередку Комітету виборців України Ігор Ковалик і директор Центру суспільних досліджень «Поліс» Ігор Процик. Вітаю вас. Доброго дня. Добрий день. Перше засідання нового складу окружної виборчої комісії номер 164 відбулося в Збаражі. На ньому члени комісії прийняли присягу і вирішили, хто працюватиме на платній основі. Як це було, розповість моя колега Анастасія Чичко. Засідання розпочалося о 15-й годині. На ньому присутні 13 із 14 зареєстрованих членів комісії. Голова 164-ї комісії Віталій Крутько оголошує порядок денний. Перше – це присяга членів окружної виборчої комісії номер 164. Друге – це обирання 4 осіб на звільненій основі. Третє – про обновлення членів ОВК щодо прийому документів, заяв та скарг. І четверте – різне. Опісля члени комісії приймають присягу і підписуються у відповідному документі. Далі обирають, хто працюватиме на платній основі. На звільнену основу. Хто за? Рішення прийнято. Обрали 4 членів комісії, які працюватимуть на платній основі. Серед них Петро Жук. Закон України говорить, що на платну основу окружна виборча комісія своєю постановою може призначити 4 членів комісії. Це члени комісії, які працюють кожен день, тобто так, як за основним місцем роботи. Після того, як обговорили всі питання порядку денного, члени комісії відносять документи, сформовані під час першого туру президентських виборів, до архіву. Попередня комісія, ми підготували всі протоколи наших засідань, ми вже підготували до архіву, підготували попередні списки і уточнені списки виборців по всіх районах. Нам здали з державних реєстрів виборців. Ми підготували до архіву і згідно акту передали зараз діючий ОВК і всі разом прийшли, занесли сюди на зберігання. Голова комісії опечатує приміщення, де зберігатимуться документи. Цим і завершує перше засідання комісії. З завтрашнього дня починає комісія номер 164 працювати в повному обсязі. Буде завтра до 12 години ночі, тобто 00, отримувати подання від кандидатів на пост президента України, список кандидатів на дільничі виборчі комісії кількісний і посадовий склад. Тобто будемо чекати завтра їх вже в повному обсязі. Засідання Збаразької окружної виборчої комісії номер 164 тривало годину і 15 хвилин. Наступне відбудеться у неділю, 14 квітня, о 14-й годині. На ньому вирішуватимуть питання про формування дільничних виборчих комісій, дільниць в окрузі 308. Отже, як ми дізналися зі сюжету, такі засідання відбулися в усіх виборчих округах Тернопільщини. Наскільки готові виборчі дільниці? Як можете охарактеризувати, зокрема, готовність? Ну, як на мене, то готовність дуже складно поправити буквально за тиждень чи півтора часу. Швидше, що готовність подібна, як була. Єдине, що, напевно, можна поправити ситуацію зі скриньками, які там, скажімо, брак скриньок був, це, я думаю, що поправили. Значить, можливо, були якісь, скажімо, неурядиці з розміщенням з місць для голосування, так само поправили. Ну і зараз фактично працювати будуть безпосередньо окружні виборчі комісії дільничі над списками виборців, уточненням списку виборців, знову запрошення, скажімо, будуть роздаватися, значить, по новій виборцям. Ну, це основна така буде робота, щоб максимально охопити, власне, виборців, скажімо, повідомлення, де вони будуть голосувати, підготувати, власне, місця для голосування. Всі помилки, які були вказані, значить, спостерігачами на минулих виборах, я думаю, це буде виправлені. Єдине питання, наприклад, по кількості
скажімо, бюлетні, сказали, що може бракнути бюлетнів, то там закон визначає, що 0,5% може бути запас на дільничій комісії бюлетнів, більше, ніж в дійсності списки виборців, то тут поправляти складно. Але я сподіваюся, що так 100% явки знову, напевно, вже не буде, бо вже тенденції показують, то значить, вистачить бюлетні для всіх виборців. Але все ж таки кількість бюлетенів, чи, на вашу думку, їх все ж таки має бути стільки, як людей у списку виборців? Ну, ви знаєте, тут можна казати про приватну думку. Вже закон каже, як має бути. Звичайно, що ці, от, скажімо, небезпеки, вони повинні, значить, в поправках до закону, власне, бути враховані, напевно, на слідуючий виборчий період. Ну, вже зараз, по ходу виборів, поправляти закон, звичайно, ніхто не буде. Це однозначно. Як можете охарактеризувати компетентність членів виборчих комісій? Я би хотів ще буквально два слова доповнити колегу. Окружні виборчі комісії дійсно почали працювати. Вони формуються порівну, так, по 7 представників від кожного з кандидатів. Відповідно, було сформовано 5 комісій. Ось про їх, скажімо так, рівень підготовки, напевне, говорити трошки поки що зарано. Однак, згідно нашого моніторингу, керівний склад комісії, тобто голова-секретар, в більшості з 5 комісій вони мають вже досвід на, скажімо так, в так званому першому турі, тобто вони відповідно були представниками чи від тих самих кандидатів, чи від інших кандидатів. Тобто, в принципі, будемо надіятися, що керівний склад, як мінімум, він підготовлений і він зможе організувати навіть в таких досить стислих термінах роботу. З іншої сторони, дійсно, нашими також спостерігачами і аналітиками звертали увагу і на кількість, недостатню кількість кабінок, переносних скриньок. Взагалі, треба, знову ж таки, ще раз наголосити щодо рівня списку виборців, його якості, так, коли дуже багато виборців не було в списках виборців, чи було так звані мертві душі. Ми на днях, наша організація звернулася до Тернопільської міської ради, Тернопільської обласної ради і Тернопільської обласної державної адміністрації з приводу якраз забезпечення необхідною кількістю і кабінок, і скриньок, і взагалі приміщення, і іншим матеріально-технічним забезпеченням, які вони повинні забезпечити для того, щоб покращити якість роботи. Але щодо якості роботи самих членів окружних виборчих комісій і дільничних виборчих комісій, це, звичайно, що лягає на плечі представників, чи точніше виборчих штабів і довірених осіб кандидатів, які безпосередньо беруть участь в другому турі. Маємо надію, що вони підготують краще своїх, відповідно, представників, чи в окружних, чи в дільничних виборчих комісіях. Можу ще лише додати, що коли аналізувати списки керівництва окружних виборчих комісій, то практично тут стягнуті були, напевно, найбільш професійні люди в керівництві, тому що, значить, від одного з кандидата Порошенка, то, власне, залишилися ті самі представники майже всюди. А от від кандидата Зеленського, то поповнено було і представниками, скажімо, в комісію окружну від Порошенка, від Скоцика, від Литвиненко. Ну, факт того, що... Тимошенка, та, від Петрова. Та, так, коротше, питання в тому, що найкращі професійні, значить, кадри все-таки були підтягнуті для того, щоб гарно провести, ну, щоб якісно провести вибори. Це добре, це хороша тенденція. Хочу згадати ситуацію з розпуском ОВК, яка трапилася, зокрема, перед першим туром виборів президента. Як цього все ж таки, чи є ймовірність так, повторення такої ситуації, і як ця ситуація позначилася на виборчому процесі? Якщо можна, ми розуміємо, що якщо це стосується, наприклад, формування дільничних виборчих комісій, то до 15 квітня включно, фактично, довірені особи кандидатів на посаду президента, вони подають, відповідно, кандидатури, тобто подання до окружних виборчих комісій. Звичайно, що ці квоти також передбачені в законі, чітко прописано щодо великих, середніх і малих дільниць, тобто, відповідно, до кількості подань. Так, скільки цих подань буде, ми побачимо, але, скоріш за все, ми так розуміємо, що, напевне, кандидати заповнять повністю, відповідно, свої, скажімо так, ніші, тобто ці можливості, відповідно, до кількості створених дільниць, тобто дільниць, виборчих дільниць. От, тому, відповідно, маємо надію, що вони, що урок, який був в 163-й окружній виборчій дільниці, засвоїли кандидати в президенти. І взагалі, я думаю, всій Україні, що, відповідно, ЦВК на це реагує досить, я би так сказав, відповідально і досить однозначно, це правильно. От, маємо надію, що цього не повториться, і вони будуть сформовані, тим більше ми розуміємо, що часу, на жаль, для, скажімо так, розкачки чи замін потім немає. Ми навіть сьогодні буквально моніторили сайт Центральної виборчої комісії, бачимо, що поки що немає жодної заміни в складі окружної виборчої комісії. Тобто це говорить про те, що дійсно немає часу, досить скорочені терміни для формування окружних і дільничних виборчих комісій, тому маємо надію, що вони будуть сформовані вчасно і в повній мірі. Я лише можу сказати, що от ситуація, яка відбулася з розпуском
ОВК 163 округу, вона достатньо дисциплінувала, власне, окружні виборчі комісії на майбутнє, щоб, власне, все в них було добре і вони дотримувалися закону, щоб не допускати до розпуску. Місце голосування у другому турі виборів можна змінити до 15 квітня, повідомляє КВУ. Для цього необхідно звернутися до відділу ведення Державного реєстру виборців. Дивимося відеоматеріал, потім повернемося до розмови. Це відділ ведення Державного реєстру виборців у Тернопільській міській раді. Прийшов змінити місце голосування 51-річний Валерій Калінніков із Дніпра. Чоловік працює в Тернополі. Мені краще проголосувати тут, щоб не їхати в Дніпро назад. Я вже вдруге змінюю місце голосування, тобто на першому турі голосував тут і хочу і зараз проголосувати. 25-річна Анастасія Робкалюк працює лікарем інтерном у Шумську, прописана в Тернополі. Прийшла, щоб тимчасово змінити місце голосування. Не буду мати можливості приїхати в Тернопіль 21 квітня. Мені не вдалося, тому що сказали, що треба моя заява, що я дійсно буду 21 квітня в Шумську. Начальник відділу ведення Державного реєстру виборців Ірина Бурда розповіла, які документи потрібно мати, щоб тимчасово змінити місце голосування або внести себе до списку виборців на виборах президента 21 квітня. Постановою Центральної виборчої комісії передбачена тимчасова зміна місця голосування без зміни виборчої адреси. Починаючи з сьогоднішнього дня, можна змінити тимчасове місце голосування без зміни виборчої адреси до 15 квітня включно. Для цього необхідно звернутися в відділ ведення Державного реєстру виборців Тернопільської міської ради листопадова 5, кабінети 42-44, написати заяву і надати копії таких документів, як паспорт і довідка, яка підтверджує зміну місця голосування. Тобто, якщо ви навчаєтеся, ще працюєте в Тернополі, це довідка. Довідка з місця роботи, місця навчання або довідка з місця проживання. Отже, як повідомила Ірина Бурда, під час першого туру виборів близько 1700 осіб звернулися до відділу ведення Державного реєстру виборців з приводу зміни місця голосування. Як відомо, міська рада – це єдине місце у Тернополі, де можна змінити місце голосування. На вашу думку, чи все ж таки всі охочі встигнуть це зробити, враховуючи те, що кількість днів порівняно, як це було перед першим туром виборів, значно менше. Напруга, напевно, з зміною місця голосування буде більша з подачею заяв. Це ж однозначно. Менші терміни. Люди займаються ж попри вибори ще й своїми якимись особистими справами. Але сподіваюся, що встигнуть. Але друге питання, що є ще до 18 квітня можливість в судовому порядку також власне змінити місце голосування через суд. Ну, але це вже складніша процедура. І, власне, це звичайно, буде, ну, не кожна людина на це погодиться чи наважиться. Я би хотів, якщо можна, доповнити з приводу того, що все залежить від проведеної інформаційної кампанії, перш за все, органами ведення Державного реєстру виборців, по-друге, своїми дільничними виборчими комісіями, а по-третє, органами влади. Мається на увазі і місцеве самоврядування, тобто сільські, селищні, міські ради, районні адміністрації і так далі. Бо ми бачимо, на жаль, не досить втішний результат першого туру, коли фактично в останні дні перед останнім терміном були дуже величезні черги. Це говорило про недостатність інформаційної кампанії. Люди фактично в останні дні взнавали, а з іншої сторони, на жаль, у нас інколи таке є, знаєте, ми все в останній момент робимо. Так? Тобто треба робити все завчасно, як правильно було сказано, до 15 квітня потрібно звернутися, тим більше органи ведення працюють і у вихідні дні, тобто можна це зробити і сьогодні, і завтра. Ну і також це все залежить від компетенції роботи самих працівників органу ведення. Так? Наскільки вони оперативно будуть це робити, наскільки самі громадяни будуть поінформовані і зможуть це зробити вчасно. Як можете охарактеризувати загалом цю процедуру у відділі Державного реєстру виборців у Тернополі? Ну, ми бачимо з першого туру так званого, так, що фактично дуже багато місцевих мешканців, особливо в останні дні, зверталися. Фактично вони це робили в холі міської ради, тобто на першому поверсі, хоча сам кабінет знаходиться на четвертому поверсі. Тобто це говорило про величезну кількість людей, які хотіли. Також бачили в соцмережах фотографії, коли люди деякі робили фотографії, була дуже величезна кількість людей, дехто просто не дочікувався своєї черги і йшов додому. Тобто це говорило про те, що знову ж таки про відсутність широкої інформаційної кампанії щодо конкретного переліку документів, місця і що це потрібно зробити.
Ну, тут ще можна додати до того, що, власне, напевно, реєстр виборців має бути в більш зручному приміщенні для людей. Тому що зрозуміло, що під час такої швидкої виборчої кампанії дуже людям складно все-таки попасти на третій поверх, або там вже в тому ж холі тіснитися. Ну, цим, напевно, місцева влада має задуматися, і можливо, що виправиться вже на слідуючі вибори парламентські, напевно. Роз'ясніть, будь ласка, ще як перевірити себе у списку виборців? Це можна зробити, перш за все, за допомогою онлайн-сервісу на сайті Державного реєстру виборців drv.gov.ua або в гуглі Державний реєстр виборців. Є кабінет виборця, потім, відповідно, переходити на перевірка включення, розділ. Так, там потрібно вказати свої персональні дані, прізвище, ім'я, по батькові, адресу проживання, рік народження, електронну пошту. От, потім вам приходить на електронну пошту код підтвердження, ви його вводите і, відповідно, вам видає результат, де, відповідно, ваша виборча дільниця знаходиться. Якщо ж вас немає, тобто вам дається таке активне посилання на той найближчий орган ведення Державного реєстру виборців, щоб ви могли звернутися, тобто конкретно пише адреса, час роботи, тобто куди потрібно звернутися для того, щоб вас внесли в список виборців. Також хочу звернути увагу на так звані мертві душі. Так, якщо так сталося, що ваші родичі виявилися в списках виборців, будь ласка, візьміть копію свідоцтва про смерть, і, будь ласка, підійдіть в орган ведення для того, щоб цих людей виключили, щоб не сталося так, що ця людина раптом проголосувала, скажімо так, в день виборів. Тому це також варто зробити. Проблема відсутності у списках наскільки була актуальною під час першого туру? Ну, достатньо актуальною, бо, власне, люди приходили і жалілися, були різні моменти. Ну, знаєте, є все-таки людський фактор, я вважаю. Тут більшість, хто все-таки хотів, власне, з'ясувати ситуацію своїм перебуванням в списку виборців, він це зробив. От. Ну, але все-таки люди з відрядження їздять, і ну, різні варіанти є, то це була складність. Ну, але на другий тур, я так розумію, що ці всі моменти повинні бути вже враховані дільничими комісіями, та й самі люди вже мають бути більш, скажімо, активними в цих питаннях. То все-таки, я думаю, ймовірність, значить, знов-таки неврахування людей в списках виборців буде меншою, значно меншою в другому турі. Ну, і також хочеться наголосити на іменних запрошеннях, так, які мають отримати виборці. Так, якщо, відповідно, вони отримали, це означає, що вони дійсно є в списках виборців. Якщо вони не отримали, то, відповідно, це перший дзвіночок для того, щоб звернутися на свою виборчу дільницю або, відповідно, в орган ведення Державного реєстру виборців для того, щоб, відповідно, уточнити, чи є ви, чи немає. Але найкраще це зробити дійсно шляхом сайту, тобто на сайті через онлайн-сервіс для того, щоб зекономити час. Пропоную переглянути відеоматеріал наших колег з Херсону, потім повернемося до розмови. До виборів, каже Людмила Ярмолай, готувалися з онуком. Радилися, обговорювали кандидата, прийшли на дільницю, а в списках немає. Дівчина шукала, не знайшла. Ми обратились до начальника виборчої комісії. Він сказав, ну, раз така справа, в розполком. Приїхали в розполком, там зачинено. Що робити? Постукали там, подивились там, нічого нема. Ну, куди йти? Що робити? Нам Людмила Ярмолай розповіла, що в державному реєстрі виборців своє прізвище знайшла і вважала, що все в порядку. Вирушаємо знову на дільницю, спілкуємося з головою дільничної виборчої комісії Наталою Смєловою. Я перевірила до виборів, я поняла, що я там є. Значить, це ошибка. От списки видавались на Суворова 29. Це наш райсполком, який знаходиться за зданням планетарія. В 213 кабінеті, це наш держреєстр. І там всі дані, от ваші, наші, ну всі, хто ми голосуємо, всі дані вносяться там. Держреєстр сьогодні не працює. Людмила запитує, що їй тепер робити. Взяти свій паспорт, зробити копію, ідентифікаційний номер і звернутися Суворова 29, кабінет 213. Це треба зробити вже зараз, для того, щоб коли буде другий тур виборів, ви були внесені в списки. А якщо не буде? Ну, вас все одно внесуть. В будь-якому разі вас внесуть в списки. Тобто сьогодні я проголосувати не зможу? Ні, на жаль, вас немає в списках. Незрячим людям у Кропивницькому не створили
не створили умов для голосування у першому турі виборів президента України, повідомила голова міської організації Українського товариства незрячих людей Валентина Раєва. Олександр Сметанко розповість більше. Головна проблема в тому, що не було трафарету для сліпих, надрукованих шрифтом Брайля, за допомогою якого сліпий би мог сам проголосувати, використати своє право на таємне голосування. Цього права не мав жоден інвалід по зору, жоден сліпий не мав в місті Кіровограді такого права. Незрячий Андрій Кішова розповідає, спочатку голова дільниці не дозволив йому проголосувати. Не дозволили, щоб я зайшов в кабінку з дружиною, тобто категорично сказали не можна, але коли я попросив тоді трафаретку не для незрячих, голова комісії тоді дозволила зайти з дружиною проголосувати. Голова комісії сказала, що постороння людина може проголосувати за мене, але так як я не довіряю посторонній людині, тільки дружині, то нам вже потім дозволили. Так як я зовсім незряча людина, і проголосувати я самостійно не змогла, і я зверталася за допомогою до спостерігачів, тому що чоловікові не дозволили зайти зі мною в кабінку. Він запитав мене, за якого кандидата я буду голосувати, і за мене він відмітку поставив у бюлетені. Це Олег Гермаш. Він мешкає у міському гуртожитку Українського товариства незрячих людей. Розповідає, на виборах 31 березня не проголосував, тому що голова дільниці відправив його додому. Каже, через півчаса йди додому, прийдемо через півчаса до тебе. Ну, я прийшов, сказав дежурній, що, щоб гукнула мене, вдруг прийдуть вони. Дежурна на первому тезі постійно знаходиться. Ну, я періодично виходив на вулицю, нікого не було. Зі слів Валентини Раєвої, запрошення на вибори отримали не всі незрячі люди у Кропивницькому. Запрошення не принесли всім. І на запрошенні, не на жодному запрошенні не стояв час, коли приїде ця комісія до інваліда додому. Я не кажу, що це должно бути до хвилини там цей час. Ну, хоч би там з 10 до 12, з 12 до 15 години. Щоб інвалід знав, що в цей час до нього приїдуть, він буде чекати. Коло нього буде довірена людина, яка допоможе йому проголосувати. Отже, ми побачили, яка трапилася ситуація у Кропивницькому із голосуванням людей з інвалідністю. Як з цією проблемою справляються на Тернопільщині? Зокрема, як це було під час першого туру? Скажімо, були якісь інциденти невеличкі, але вони гасилися дільничими комісіями, тому, скажімо, немає якихось особливих претензій. Був, мовимо, десь в Теребулянському районі так була одна ситуація, коли чоловік на возику не міг потрапити, власне, в дільничу комісію. Ну, також воно якось вдалося вгамувати ту ситуацію. Вони всюди ж є пандуси і підготовлені, фактично, дільничі комісії не за європейськими зразками. Тут ситуація. От, ну, але хочу відразу перейти, яким чином, скажімо, убезпечитися від цього. Все-таки люди, яким складно голосувати, от, чи незрячі, чи в зочках, вони внесені в реєстр виборців в особливу графу. І скриньки, скажімо, які є скриньки спеціально для того, щоб голосували люди на дому. Тому, в принципі, я думаю, такі люди швидше мали би, скажімо, знайти можливість бути в списках голосування на дому. Ну, але це воля особи, звичайно. Тут ще потрібно уточнити, що, на жаль, зі шрифтом Брайля, тобто, відповідно, ця можливість проголосувати для слабозорих, є, наскільки мені відомо, роз'яснення ЦВК, яке стосується виборів народних депутатів України, а виборів президента України такої можливості немає. Тобто, фактично, на жаль, незрячі вони мають заходити в кабінку будь-з ким, скажімо так, крім спостерігачів чи членів дільничних виборчих комісій в кабінку, де вони можуть проголосувати, або, відповідно, зробити це вдома. Саме краще, тобто до 20-ї години, 19 квітня, звернутися в дільничну виборчу комісію, написати заяву для того, щоб, відповідно, мати можливість проголосувати вдома. І потрібно очікувати з 8-ї до 19-ї години на членів комісії для того, щоб вони прийдуть додому. От, також потрібно мати паспорт, от, де також може допомогти, відповідно, хтось із родичів зробити, тобто поставити позначку. Вони на це мають право.
Ну, ще хочу сказати про те, що все-таки є категорія, значить, громадян-виборців, які захворіли в оцей проміжний між першим і другим туром період часу, і то родичам громадян, скажімо, цих потрібно все-таки прийти в виборчу комісію, і відповідно написати заяву про те, щоб, скажімо, дописати їх в список, скажімо, голосування на дому. Це має бути медична довідка і відповідно написана заява. Тож я дякую вам за роз'яснення і нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з експертом обласного осередку Комітету виборців України Ігорем Коваликом і директором Центру суспільних досліджень «Поліс» Ігорем Проциком. До зустрічі в ефірі.